Маховік боротьби з корупцією в Україні розкручується дедалі швидше. І наголошую, нема вже такої сили, яка б його зупинила. Маховик лише за останні дні розкрутили досить потужно. Затримання корупціонерів, судові засідання, нові деталі резонансних справ хабарників. Екс-виконуючий обов'язки ректора Національного авіаційного університету Володимир Харченко після лікування прийшов у суд. Перше слухання, і вже Феміда обрала запобіжний захід. До 27 жовтня – домашній арешт. Здати на зберігання органи досудового розслідування свій паспорт для виїзду за кордон та інші документи щодо її права на виїзд з України і в'їзд в Україну. І на сам кінець носити електронний засіб контролю. Усе майно та гроші колишнього ВО-ректора НАУ арештували. Сам Харченко каже, антикорупційні детективи, прокурори та бійці СБУ влаштували показовий виступ. Затримання нібито під час отримання частини хабара у розмірі 3 мільйонів гривень – це ніщо інше, як замовна справа. Справа у тому, що в цій справі тут переплітається правда з неправдою. Причому неправди більше, ніж правди. Те, що розмова по телефону була у мене з Мурацькою, так, була розмова. Але про що? Я просто запитав, чому я не одержав гроші. Українці навіть уявити не могли масштаби корупції, а зараз на власні очі все бачать. Кайданки на хабарників і корупціонерів одягають ледь не щодня. Лише на Київщині за один день кілька гучних арештів. Так, голова Михайлівської сільської ради Білоцерківського району хотів 85 тисяч гривень за вирішення земельного питання. Як тільки гроші отримав, його затримали. Сума наступного хабара менш вражаюча – 4 тисячі гривень. Такий цінник послуги назвав поліцейський співробітник групи швидкого реагування Києво-Святошинського відділу нацполіції. Він зупинив авто начебто з п'яним водієм. Запропонував вирішити питання без адмінпротоколу. Затримали поліцейського, прокурора Київської області. Утім, ні для кого не секрет, що хабарники за свою посаду тримаються зубами. Як тільки їх затримали, починають прокурорів, детективів водити за хвіст, затягувати слідство. У НАБУ кажуть, це буде доти, доки в Україні не запрацює новий антикорупційний суд. І наші справи, і ті справи, які зараз розслідує Генеральна прокуратура, там також немало резонансних справ, вони повинні дійти не тільки до стадії передачі до суду, а й до стадії, коли буде обвинувальний вирок, який дасть можливість а. показати суспільству, що є елемент справедливого покарання в Україні, і друге – повернути кошти до бюджету. Часом правоохоронці навіть і до суду справу довести не можуть. Як приклад, з 1131 справи за фактом корупційних злочинів лише 893 направили до суду. Як бачимо, гучні корупційні затримання є. Утім, українці вже хочуть перейти на новий рівень – не лише гарно затримувати, але й карати хабарників по закону.